Філологи, редактори і перекладачі вже майже півроку користуються новими мовними нормами. І хоча нововведення викликає багато суперечок, фахівці вважають, воно на краще. Мова наша починає жити своїм життям, не враховуючи нібито старшу сестру російську мову. Чомусь нам було нав'язано, що українська мова дуже подібна до російської мови, хоча насправді найближчою до української мови є білоруська мова, потім польська мова, потім словацька і лише на четвертому місці російська. Я люблю читати книги, я люблю вчити нову мову. Я студентка українською мовою. Ця група іноземних студентів з університету митної справи та фінансів тільки-но знайомиться з українською. Вивчають нашу мову лише місяць. Призвичаюватися до нових правил їм не доводиться, адже викладають студентам за сучасною редакцією правопису. Спочатку вивчають фемінітиви. З приводу того, як на нас і на навчальний процес вплинули зміни у правопису, звісно, ми зараз вивчаємо і фемінітиви також. Якщо раніше у нас був викладач, студент, лікар, то зараз ми обов'язково вивчаємо лікар-лікарка, викладач-викладачка, студент-студентка. Для Наталії, літературного редактора місцевої газети, новий правопис поки що викликає складнощі. Жінка щодня редагує тексти журналістів і слідкує за тим, щоб колеги не допускалися помилок. Немає такої паперової якоїсь опори, немає на що звернутися, до чого звернутися. На жаль, ще в словниках цього всього немає. От, є така собі роздруківка з інтернету, от нею користуємось. Складно заставити себе писати ту ж міні-спідницю разом, замість того, щоб писати її через дефіс. Чи якусь поп-музику, наприклад, от як прес-конференцію писати разом, такі слова. Відомий мовознавець та автор підручників з українською Олександр Авраменко закликає не боятися змін. Рекомендує вивчати нові правила плавно. У своїх експрес-уроках він стисло та дохідливо пояснює нові норми. Науковці вирішили вирівняти правила, щоб не було такого хаосу у вимові. Бо один той самий корінь, чому орфографія, але ортопед. Тоді має бути і ортографія. І тому тепер, відтепер і ефір, і етер, і афіни, і атени, і міф, і міт. Експерти наголошують, правопис наблизили до живої мови. Змін не так багато, як здається на перший погляд. Головна ідея мовних змін – навчити Україну говорити і писати грамотно. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».